Наша наступна історія про рух спротиву, який виник на Сумщині під час наступу рашистів у лютому. Про те, як військовий пенсіонер зміг побудувати партизанську мережу і разом із артилеристами знищити безліч ворожої техніки, розкажемо далі у сюжеті. На початку повномасштабної війни на Сумщині жителі Охтирки, Тростянця та навколишніх сіл організували агентурну мережу партизанів. Вони передавали дані про рух російської техніки українським збройним силам. Військовий пенсіонер з позивним «Равість» до руху спротиву долучився одразу. Він знав, що відбувається на основних напрямках під'їзду до Охтирки та організовував безконтактні дистанційні бої. На 27 число на ранок у мене була прокладена доріжка. Гілка Кириківка, Катанське, Солдатське, Пожня. Коли вони завели двигуни у Солдатському, щоб їхати в Охтирку, я вже знав. До партизанського руху долучались усі, хто міг. Серед них онкохворий дідусь, що на велосипеді двічі підібрався до величезної рашистської колони, що рухалась у напрямку Охтирки. Позиції російської техніки здав ЗСУ. Таким чином партизани знищили чималу кількість ворожої техніки. Зокрема, дві установки «Смерч», залишки від яких рашисти потягли назад в РФ. Дід на велосипеді врятував Охтирку. Коли вони втекли там на якусь відстань, не знаю, він під'їхав на відстань прямої видимості. Сказав, що колона стоїть там і там. Можна. Я сказав: «Юра, дивись на карту». Поїхали з Охтирки. Їдемо, приїжджаємо в Кириківку. Повертаємо наліво, ну і так подивились, стоять. Піднімаємось на пагорб, стоять. Працюєте? Працюємо. Після дистанційних боїв рашисти зрозуміли, що по землі Охтирку не взяти, і почали атакувати її з повітря. Сусіднє місто Тростянець вони окупували, проте їхні колони ще довго блукали Охтирським районом. На той час артилеристами керував Юрій Черногуз, капітан та начальник штабу однієї з дивізій 93-ї бригади «Холодний Яр». Равість з капітаном Черногузом на карті визначили межу, за яку не можна допускати ворога – червоні лінії. Головними інструментами очільника партизанської групи була карта, мобільний зв'язок та інтернет. Червоні лінії – це довжина, радіус бойової стрілянини – його саушок – 15 кілометрів. Я приблизно уявляв, де вони розташовані, будував свою межу, щоб скрізь була людина. Будь-який рух у сторону Охтирки одразу зупиняли. У нас часу було від моменту руху в сторону Охтирки до відкриття вогню – 5 хвилин. Для оборони Охтирки використовували тактику маленьких порізів. Знищити ворога було неможливо. Місто могли тільки відбивати і не давати рашистам підступитися. Знищити таке угрупування, де найменший калібр був 150 мм, а його дальність 25 кілометрів, а у нас 122 мм, дальність 15, ми не могли. Градів у нас не було. До 15 березня, десь до 10-го навіть, ураганів не було. Равіс та його команда з 20 осіб стали очима військових. А от Юрія Чорногуза вже звільнили із лав ЗСУ за станом здоров'я. Равіс направив подання на нагородження Чорногуза званням Героя України. Втім, його вже нагородили орденом Данила Галицького. Для охтирчан же кожен, хто став на захист України, вартий найцінніших нагород. Валентина Нечітайло, Андрій Молот. Новини «Правда» тут.